Скажіть, у вас тести, експрес-тести є? Є тести. На коронавірус. А скільки у вас, якщо не секрет, є в наявності? Зараз подивлюся. Це 206-та аптека склад у Чернігові. Експрес-тести на виявлення коронавірусу тут з'явилися ще у п'ятницю. Але зараз з продажу їх зняли. Про це Суспільному сказав директор компанії «Ліки України» Ігор Назаренко. Два тести з партії показали позитивний результат, тоді як ґрунтовніше ПЛР-дослідження його спростувало. ПЛР не підтвердила те, що показав експрес-тест. Тому я дав у неділю команду, щоб просто призупинити поки реалізацію. Не можна зробити швидкого висновку, бо щоб одностайно зняти там попередній діагноз коронавіруса у особи, по швидкому є, а ПЛР нема, треба ще один ПЛР. І через тиждень. Тому є сумніви, дійсно, є особисті сумніви в тому, що тест працює вірно. Чи відновлювати продаж саме цих тест-систем у аптечній мережі, Ліки України вирішуватимуть через тиждень, коли отримають повторне ПЛР-дослідження. І Суспільне до цієї теми повернеться через тиждень. Шукаємо тести в інших аптеках. Знаходимо в аптеці БАМ. Але у роздріб тут не відпускають. Можна купити одразу 25 тестів за майже 11 тисяч гривень. Там 25 штук і один буфер іде на 25 тестів, тому їх поштучно продавати не можна. Рідина для аналізу, яка використовується, вона на весь комплект розпорахована. Поки що ніхто з покупців тестами не цікавився і не купував, сказав провізор Сергій. Після цього ми зайшли іще у 7 аптек у Чернігові. Тестів ніде не було. І немає, не було їх у нас. У вас є експрес-тести на коронавірус? Ні, ми не маємо. Тести на коронавірус у вас є? Немає. А плануєте поставки? Навіть не скажемо точно, поки що ні. Чи є тести на коронавірус? Звідки вони у вас? Не було. Завідувачка інфекційного відділення Чернігівської міської лікарні номер 2 Світлана Ворона каже, робити експрес-тести варто за рекомендацією лікаря, а в домашніх умовах отримати точний результат дуже важко. Якщо сімейний врач вважає потрібним, що у больного є контакт, що у нього є клініка, вони просто направляють туди мобільну бригаду. Тому що врачи забирають тоді ці аналізи і відправляють. І вони вирішують, либо це цитотест зробити, либо це експрес зробити на ПЦР. Тим більше, що інформативність цих експрес-систем, вона бажає бути намного кращою. І, опять-таки, якщо больной зробить перші 5 днів, то експрес-системи однозначно будуть отрицательні. Тому, моє мнение, цитотести повинні все одно зробити медичні працівники по показанням. Діло в тому, що там є кілька різних модифікацій цитотестів. Є, определяє кров капілярну, кров з пальця. Але це ще можна якось вдома зробити. Але інформативність їх намного ніж, ніж ті цитотести, які беруть сиворотку крові. Тобто це треба кров взяти з вен, її центрифугувати, отримати сиворотку, а потім проводити експрес-діагностику. Таке в домашніх умовах абсолютно нереально зробити. Тетяна Крижева, Алла Скорик, Андрій Цвіток, Дмитро Фальшевський. Новини на Суспільному.